8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні вночі російські бойовики обстріляли український опорний пункт поблизу селища Золоте-1 на Луганщині. Поранено одного бійця. Загалом за добу ворог 7 разів атакував позиції армійців. Із мінометів били по Кримському та Золотому 4. Випустили півсотні мін. Один військовий загинув, двоє зазнали поранень. Вогнем у відповідь армійці знищили трьох найманців, шістьох поранили. Сьогодні суд Російської Федерації має оголосити вирок українському політв'язню Павлові Грибу. Хлопцеві закидають схиляння до тероризму. Сторона обвинувачення просить для українця 6 років колонії. Напередодні Павло Гриб мав у суді прикінцеве слово. Бранець не визнав обвинувачення, а також побажав усім українським патріотам гідно пройти полон по правді і совісті. Нагадаю, Павло Гриб зник у серпні 2017-го. Згодом стало відомо, що його викрали співробітники російської ФСБ, коли він поїхав до Білорусі. Одразу трьох жінок збила маршрутка напередодні у Києві. Аварія сталася на переході біля станції метро Дорогожичі. Пішоходи рухалися на зелене світло. Постраждалих ушпитали. Як розповідають очевидці, автобус збив, а потім буквально протягнув людей через перехрестя. Одну з потерпілих виявили під транспортним засобом. Вона тяжко травмована. Київський міський голова Віталій Кличко пообіцяв, що розслідують ДТП відкрито і в стислі терміни, та додав, що ініціює перевірку підприємства, якому належить маршрутне таксі. Потужне транснаціональне угруповання наркоділків викрило СБУ. Організували нелегальний бізнес громадяни Росії, які перебувають у міжнародному розшуку. Вони створили велику мережу з продажу наркотиків за криптовалюту у країнах колишньої СНД. Збували товар через сайти і чат-боти в Телеграмі. Щоденний обіг ділків становив понад 200 мільйонів російських рублів, а їхній штат налічував майже 1000 осіб. Головний офіс був в Україні, а керували ним дистанційно з країн Латинської Америки. Під час обшуків правоохоронці вилучили наркотики, вогнепальну зброю та навіть вибухівку. Зараз встановлюють усіх причетних до цієї оборудки. Під Херсоном палають плавні. Фото та відео пожеж місцеві жителі активно публікують у соцмережах. За інформацією ДСНС, виникли два осередки займання очерету. Один з них локалізували. До гасіння залучили 6 одиниць техніки та 25 співробітників міських підрозділів ДСНС. Рятувальники кажуть, насамперед роблять усе, щоб вогонь не перекинувся на житлові будівлі. У Харкові виступають проти створення полігона ртутних відходів. Єдине в Україні підприємство з утилізації люмінесцентних ламп, яке раніше працювало в Горлівці, планує встановити промислове обладнання не просто в межах міста, а між двома спальними районами. Докладніше Світлана Шакера. Еколог Сергій Шапаренко веде нас до звалища у промисловій зоні. Метамізол, содіум, от бочка. Це хімічне названня анальгіна по міжнародній класифікації. Вон коробка з-під бронхолітіна. Це територія, де згідно з реєстрами розташоване підприємство, яке займається утилізацією хімічних речовин та ліків. Екологи показують, у чому насправді полягає ця утилізація. Вон таблетки, це от те, що вони не прикопали. Тут присипано землею. Там вони валяються на поверхності і згорнуті всі туди. Вот это вот, вот остатки ртутних ламп здесь битые, которые ще не прибрали. А це шматки толю та шприци. Подекуди видно сліди згарищ. За попередніми підрахунками екологів, токсичне сміття, медичні відходи, уламки ртутних ламп тут прикопані на території більше 2 гектарів. Рештки цих шкідливих речовин, кажуть екологи, неминуче попадуть у ґрунтові води. Поруч річка Немишля, за 300 метрів садове товариство та житлові мікрорайони. Ця ж компанія «Харків Еко», дізналися активісти, має намір побудувати тут ще й установку з переробки люмінесцентних ламп та отримання ртуті. Дозвіл на розміщення виробництва найвищого ступеню небезпеки намагаються отримати без проходження законних процедур. Ми знаємо, що ще літом 2017 року департамент комунального господарства Харківського міського совету согласовал так называемое заявление о намерениях о планируемой деятельности предприятия ТОВ «Харьков ЭК». Это не является законным согласованием от местного самоуправления. На громадські слухання, які влаштувала компанія, екологи прийшли з плакатами. Кажуть, переробляти ртуть у межах міста неприпустимо. В городе невозможно обеспечить санитарно-защитную зону шириной 1000 метров. Ну просто нету такой территории. Более того, это должна быть не просто выжженная, отчужденная земля. Это должна быть засаженная на 50% зелеными насаждениями шириной.
Співзасновник підприємства «Харків-Еко», який до того займався утилізацією ртутних відходів в Горлівці, проблеми не бачить. Та й обсяги, каже, невеликі – до 15 тонн ртуті на рік. Наша установка дозволяє обезпечити 100% герметизацію технологічних газів з окружаючою середою. Тому виброси тут мінімальні. Якщо установка розраховано на 1 250 000 ламп і отримання із історичного багатого сир'я до 5 тонн ртуті, вона більше 2,5 кілограм вибросити не може. Тут немає ніякої реальної загрози. Громадські слухання так і не відбулися. Активісти спіймали представника Мінприроди, який приїхав з уже готовим актом про те, що громада не з'явилася. Обурені харків'яни пообіцяли звернутися до суду, щоб не допустити створення у місті полігону ртутних відходів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». На річці Тигр поблизу іракського міста Мосул затонув туристичний паром. Загинули приблизно 100 людей. Загалом на облавку було зо 200 пасажирів. Більшість із них – жінки та діти, які не вміли плавати. Трагедія сталася під час святкування курдського Нового року. Її причиною називають перевищення дозволеної кількості пасажирів на борту у кілька разів. Потужний вибух на хімічному заводі в Китаї. Загинули щонайменше 47 людей, більше як 640 поранені. Усі вони наразі у шпиталені. На місці детонування спалахнула пожежа. До ранку її вдалося загасити. Що стало причиною вибуху, з'ясують надзвичайники. Завод із виробництва Добрив працює в містечку Янчен від 2007 року. Раніше його неодноразово штрафували за згубний вплив на довкілля. 12 квітня або 22 травня. Брюссель схвалив відтермінування Брекзиту за двома можливими сценаріями. До 22 травня, за умови, якщо британський парламент до кінця березня проголосує за угоду, пропоновану Терезу Мей. Якщо ж законодавці знову не зможуть затвердити договір, ЄС скоротить термін лише до 12 квітня. Доти Лондон має надати інформацію про варіанти своїх подальших дій. За це одностайно проголосували керівники 27 країн Євросоюзу. Прем'єрка Великої Британії у відповідь заявила, що домагатиметься від парламентарів ухвалення м'якого Брекзиту. Нагадаю, покинути європейську родину Лондон мав уже наприкінці наступного тижня, та через незгоду між британським парламентом і урядом зробити цього не вдалося. Петиція проти Брекзиту набрала вже понад 2 мільйони голосів. І це лише за одну добу. Сайт британського парламенту двічі давав збій, бо система не могла впоратися із такою навалою відвідувачів. Причому перший мільйон голосів вдалося зібрати за перші 2 години голосування. Парламент розглядає петиції, які набрали понад 100 тисяч підписів. Дональд Трамп хоче визнати суверенітет Ізраїлю над Голанськими висотами. Про це він написав на своїй сторінці в Твіттері. Таку пропозицію вже привітав ізраїльський прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу, а у Євросоюзі відреагували негативно. За словами речниці Дипслужби ЄС Майї Косьянчич, це суперечить нормам міжнародного права. Голанські висоти – це спірні землі. До 1967 року вони були у складі Сирії, допоки армія Ізраїлю не захопила більшу частину цієї території під час шестиденної війни. Тепер сирійські та ізраїльські сили розділяє демілітаризована лінія. У США відбувся конкурс на найпопулярнішого собаку 2018 року. Ним 28-й рік поспіль став лабрадор-ретривер. Нагороду вручав американський клуб собаківництва. Окрім лабрадора, головними улюбленцями публіки традиційно стали німецька вівчарка та золотистий ретривер. Перша десятка торішніх переможців залишилася незмінною. Фейсбук зберігав паролі мільйонів користувачів відкритими, тож до них мали доступ тисячі працівників компанії. Окрім паролів від Фейсбук-сторінок, зберігали, зокрема, паролі від Інстаграм-аккаунтів, адже вони зазвичай прив'язані один до одного. Цей факт визнало керівництво соціальної мережі. Сказали, що виявили збій лише в січні під час звичайної перевірки безпеки. З'ясували, що замість замаскованих і нечитабельних знаків працівники бачили справжній набір літер і цифр. У Фейсбуці переконують, цю проблему усунули. Національна збірна України з футболу сьогодні розпочинає боротьбу за путівку до Євро-2020 у Лісабоні. Команда Андрія Шевченка зіграє проти чинного володаря трофея збірної Португалії, у складі якої гратиме і зірковий Кріштіану Роналду. Натомість українська збірна посилилася нападником Жуніором Мораєшем. Днями бразильський футболіст отримав громадянство України. Окрім португальців, суперниками нашої збірної є команди Сербії, Люксембургу та Литви.
Ну і наразі це все. Більше новин буде вже у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.